Дати п'ять, давай. Сильно, а ну, давай двома. Отак, молодець. Це один із способів, у який з дітьми вітається вихователь дошкільного підрозділу Хмельницької початкової школи номер 5 Борис Нікітішин. Серед іншого – усмішки і обійми. Практикуємо таке, щоб дітям було цікаво, коли вони приходять в садочок, щоб вони, ми з ними привіталися так, і вони вже з посмішкою на обличчі йдуть собі в групу гратися. Вихователем Борис Нікітішин, розповів, працює 9 років і, зі слів директорки закладу Алли Кривак, є єдиним чоловіком у педколективі. Він досить гарно контактує з нашими вихователями, досить гарно працює з нашим колективом, відповідно, з адміністрацією. І дійсно, в минулому році ми дізналися, що Борис Борисович не тільки один-єдиний на Хмельниччині, він ще й один-єдиний в Україні, як вихователь. Машина буде заправлятися, машина нас не поїде. Машина їде заправлятися. Борис Нікітішин – педагог у третьому поколінні, з дитинства знав, ким стане. Каже, любить дітей і своїм прикладом руйнує стереотип, що в дошкільній освіті немає місця чоловікам. В школі є багато чоловіків, до більшості вони ще викладають фізкультуру. А чому я не можу стати дошкільником? Чому я не можу бути так само вихователем і виховувати дітей? Із початком повномасштабного вторгнення відповідальність вихователя виросла в рази. І зі слів директорки закладу Алли Кривак, чоловік на цій посаді доречний, як ніколи. В нас більше 68% дітей батьком, яких є військовослужбовці. Чоловіча думка, чоловічі такі обійми і багатьом нашим здобувачам, напевно, не вистачає. Кожен робочий день, ділиться Борис Нікітішин, не схожий на попередній. Щоразу придумує щось нове, розповідає вихователька, яка працює з ним в одній групі, Тетяна Завірюха. Мені з ним дуже подобається працювати. Він цікавий як людина, цікавий як вихователь. Мені цікаво спостерігати, як він працює з дітьми. Я від нього також вчуся. А ви як гадаєте, молоко вміє танцювати? Ні! Ні? А давайте ми з вами зараз це перевіримо. Професія вихователя вимагає постійного розвитку і самовдосконалення. Та головне, каже Борис Нікітішин, порозумітися з дітьми. Завжди стараюсь з дітьми знаходити спільну мову. Я завжди стараюсь ставити їх не вище себе, а поряд з собою. Тобто я стою для них як другом. І так само з батьками. Я завжди стараюсь знайти спільну мову. Добрий день. Вас чудово. Мати 4-річного Дані Інна Смольська пригадує, здивувалася, коли вперше побачила чоловіка-вихователя. Але, чесно кажучи, була приємно здивована, тому що він, Борис Борисович, дуже професійна людина і дуже має гарний підхід до діток. Малий одразу до нього пішов, запам'ятав в першу чергу, як звати його вже, а потім, чесно кажучи, вихователько. Тому він його дуже любить і нам подобається, ми задоволені дуже. Борис Нікітішин говорить, і надалі продовжить працювати з дітьми. Ми працюємо тут заради наших дітей, для того, щоб вони не відчували тих вибухів, не відчували того всього, що ми переживаємо, так? Тому що в них було гарне дитинство, яке вони можуть запам'ятати. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.